Волонтери благодійного фонду «Допоможемо армії разом», заручившись підтримкою небайдужих смілян, котрі зібрали вантаж, аби доправити його бійцям на передову. Цього разу це продукти харчування, маскувальні сітки, що спільно сплели освітяни Сміли. Велику подяку нашим смілянам, волонтерам, які, гляньте, скільки зробили для наших бійців сіток, які будуть захищати від безпілотників, тому що дуже багато знищують автомобілів із-за того, що вони бачать наших солдат. Ці сітки, і ми одвеземо їх на бригади, роздамо. Там уже командування приділить, куди кому. І персонально віддамо своїм тим хлопцям, розвідникам і всім. Зараз дуже тяжко їм на тій стороні. Зараз ми їдемо в сторону Костянтинівки. Продукти такі, які ми беремо, ось тушонку, каші, сітки потрібно, їх саме основне маскування. А також саме основне – це тепло і підтримка, і увага нашим бійцям на передовій. Смілянська художниця Ольга Теплова вже вдруге зустрілася з представниками благодійного фонду «Допоможемо армії разом», аби виручені за продаж своїх картин кошти передати на потреби Збройних сил України. Продано, мабуть, більше половини картин. Мені дуже приємно, що сміляни небайдужі, що таким чином долучились до цієї акції. Нагадую, що всі кошти 100% від продажу картин надходять на потреби наших Збройних сил. Акція все ж таки спрацювала. Уже сьогодні вдруге ми передали кошти, виручені від продажу картин, які стануть в нагоді нашим бійцям. На даний момент за ці кошти заправляються машини. Тому що ми знаємо, яка в нас зараз ситуація із пальним, наскільки воно дорого коштує. А інші, звичайно, волонтерський рух «Допоможемо армії разом» знає, як використати ці кошти. Ми хочемо подякувати від фонду «Допоможемо армії разом» нашій художниці, завдяки якій ми возимо на передові нашим бійцям продукти. І все допомагаємо їм те, щоб наблизити нашу перемогу і знищувати цього ворога. Ми хочемо вас, Оля, щиро подякувати від всієї смілянської самооборони, а також особисто від себе за те, що ви така одна в нас покамість на Смілу художниця, яка зробила таку акцію для допомоги нашим воїнам. Ми хочемо всіх смілян, щоб вони долучались до цієї акції. А також хочемо всім сказати, що наш офіс знаходиться в бібліотеці. Приходьте, залишайте інформацію, а також ми можемо доставляти вашим рідним батькам, дітям особисто від вас, запланувавши зарані маршрут гостинці для ваших рідних. Особисто від вас будемо довозити до ваших рідних. Війна продовжується, але ми будемо підтримувати наших бійців на передовій. Оля, дякую вам. Ви наша помічниця, а також хлопці із Смілянської самооборони Білозірської сотні теж зібрали сьогодні 4,5 тисячі гривень. Молодці, допомагають те, щоб ми могли возити продукти нашим бійцям на передову. Що ж, дуже приємно. Здоров'я і натхнення вам. І щоб побільше було меценатів, які купували ваші дуже красиві картини. Дякую. Нині кожен намагається надати посильну допомогу нашим захисникам. Голова благодійного фонду «Допоможемо армії разом» Андрій Бондаренко пообіцяв відремонтувати та доправити на передову і власне авто, що вже встигло послужити нашим хлопцям в зоні бойових дій. Це автомобіль я теж віддавав свій особистий на передову, який, бачите, як постріляний. Ми його відремонтуємо і я особисто з пораненими нашими бійцями о 5 його віддам. Ці бійці долічаться. І віддам опять його на передову. Автомобіль доремонтуємо,
бо ще багато роботи, але хлопці, наші волонтери, дуже хочуть допомагати армії, допомагають. Так що ми будемо підтримувати всіми силами нашу армію. Пані Ольга також пообіцяла написати ще кілька полотен, цього разу безпосередньо для бійців, які нині боронять нашу країну, та закликала інших митців підхопити започаткований нею творчий челендж на підтримку Збройних сил України. Мені дуже приємно, що бійці також почули про цю акцію, що вони також цікавляться мистецтвом. Я візьму це до уваги і думаю, що все ж таки не великі полотна, але деякі малюнки все ж таки буду виготовляти і передавати нашим бійцям, щоб вони зігрівали їхнє серце. Мені досить таки приємно, що ця акція вдалася. Але я ще раз хочу звернутися до смілян, знаючи, що в нашому місті є чимало талановитих людей. Підхоплюйте мою ініціативу, виставляйте свої картини, продавайте. Давайте разом допоможемо наблизити перемогу.